До війни мріяла про смартфон, а тепер марить бронежилетом. Усі кошти, які збирала кілька років на телефон, 7-річна Варвара Хливицька віддала волонтерам, аби ті придбали амуніцію для захисників. Я збирала собі на нові айфони і вирішила дати їх солдатам, щоб швидше закінчилась війна. Накопичень на бронежилет не вистачило, тож мама Варі вирішила допомогти у зборі коштів. Вона не знає, скільки стоїть бронежилет, але вона розуміла, що цього мало, і дуже із-за цього переживала. Тому було прийнято сьогодні рішення допомогти їй все-таки зібрати. Я нарисувала його, вона розукрашувала повністю і оформляла, попросила нарисувати там флаг України. Щоб не збирати необхідну суму, вирішили продавати тюльпани біля одного з торгівельних центрів. Ціну за квіти Варвара не встановлювала, тож покупці платили на свій розсуд. Зараз, мабуть, у всіх це болить. Я даже не знаю, мимо такого пройти невозможно, просто невозможно. Усі тюльпани Варвара розпродала за 5 годин. Зібрала 4 тисячі гривень, які принесла волонтерам. Вони були вражені героїчним вчинком дівчинки і вирішили здійснити її мрію. А скажи, будь ласка, а спочатку на що ти збирала ці кошти? На айфон? Це була твоя мрія? Ну, дивіться, ми з друзями порадилися і вирішили твою мрію здійснити, і тому ми даруємо тобі айфон. На зібрані кошти волонтери вже купили бронежилет і разом з Варварою передали його українському солдату, який боронить незалежність України. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.